містер Вейн. Тепловізор показує 20 противників на 3-му поверсі. Не проти, якщо я вас на 2-му висаджу. Я втрачаю легкість. Що ж, ви не встигли померти молодим, хоча й неодноразово намагались. Він може стерти з лиця землі все людство. Якщо є хоч мінімальна ймовірність того, що він наш ворог, треба ставитись до цього абсолютно серйозно. Найкрутіший гладіаторський бій в історії. Бог проти смертного. День проти ночі. Ви навіжений. Так кажуть ті, чий маленький мозок не пристосований для великих ідей. Я знавав таких, як ви. Навряд чи ви зустрічали схожу на мене. Найстарішу брехню в Америці. Це те, що влада буває невинною.